Друзі, вітаю вас на каналі про в'язання сіл Верніт. Я Олександра. Тижневий влог, третя частина моїх карпатських рукодільних пригод. Залишу посилання на попередні дві під відео, якщо ви їх пропустили. Так вийшло, що в мене є настрій у відпустці і вишивати, і в'язати, і знімати, тому буде такий невеличкий влог. Сьогодні п'ятниця, 23 серпня. Я думаю, що влог вийде у середу, тому що саме в середу ми вже повертаємось у місто. Хочу зняти такий логічний третій карпатський влог. Так, що в мене по процесах на цей тиждень? Буду продовжувати вишивати ось таке серденько. Це набір від Wonderland Crafts на деревині. Вишиваю бісером. Це такий в'язаний елемент, як ялинкова іграшка, але мені здається, що він такий, що можна використовувати у будь-яку пору року, не тільки на ялинці. Так, і хочу взяти в'язальний процес собі на цей тиждень. І зараз покажу, що це буде. Ось таку пасму я з собою ще взяла у відпустку. Це подарунок від Надії Лоліної. Пряжа Сицилія від Візель. На жаль, тут нема номеру кольору, щоб я вам могла його назвати. Мені дуже подобається ця пряжа. Я з нею вже працювала. У Сицилії є два варіанти кольорів, так би мовити. Є пасми, які пофарбовані просто ось такими плямками, цятками, і вони виходять такі рівномірні, виглядає як на одному фоні різнокольорові такі плями. Дуже гарно. І є пофарбовані ось таким чином, коли ось ця кольоровість поєднується з чимось однотонним. Такі шкарпетки вийдуть дуже схожими на хелікс. От ви подивитесь, я думаю, що так буде і тут. Я в'язала, мені здається, один раз тільки саме такого двокольорового фарбування. І виходить дійсно дуже схоже на хелікс. Я не знаю, що я встигну тут за три дні, що мені з половиною залишилось відпочивати, але сподіваюся, що принаймні початок цього процесу вам покажу. Ця пряжа, до речі, дуже м'якенька. Вона на дотик не колка зовсім і більш приємна до чутливої шкіри, якщо порівнювати з Alize Superwash, наприклад, чи з Artisan, чи з Nako Boho. Майте на увазі, вона більш м'якенька. Тут пишеться, що це Superwash Merino, і я думаю, що так воно і є. Ну, принаймні, вона на дотик м'якша. Буду розпочинати. Відкладала цю пасму на останній момент, тому що її треба перемотувати. Я, чесно кажучи, думала спочатку зробити це ще вдома перед поїздкою, а потім поклала отак пасму, тому що була впевнена, що до неї руки не дійдуть. Але якщо ви дивились попередні два відео, я досить продуктивно працюю у відпустці, тому і до пасми дійшла черга. Буду починати шкарпетки саме з неї. Так, я зараз вам дещо покажу, а ви пообіцяйте ніколи так не робити. Це в мене просувається шкарпетка з візель. А ось так я в'яжу. Я просто вділа пасму на стілець і отак розмотую, поряд сиджу, в'яжу. Я не знаю, мені лінь розматувати, поки мене це не дратує. В мене нема там котиків і малих дітей, які це можуть кудись віднести чи заплутати, але ви ніколи так не робіть. Це не гарно, тому що, ну, поки воно розмотується нормально, що буде потім, не знаю. Ну, я сподіваюся, що сьогодні я з іншого кінця змотаю ту пасму, чи дов'яжу шкарпетку і з цього змотаю. Ну, коротше кажучи, лінь страшна. Я ніколи раніше, до речі, так не робила, я завжди розмотую, але, ну, просто, ну, от, прямо зараз мені не хочеться цього робити, тому я в'яжу ось так. Ну, але щоб якась користь була з цього мого експерименту, от так дуже класно видно, як лягає пряжа з такої пасми. Як ви бачите, пасма, вона пофарбована рівно навпіл. Половина ось така в цяточку, а половина, ну, тут однотонний, але він такий досить складний колір. Я думаю, що ви бачите, не можна сказати, що це просто зелений, але, чесно кажучи, якщо дивитись здалеку, то він видається просто зеленим, але насправді він такий, ну, там, змішано кілька кольорів. І от якщо у вас пасмо буде пофарбовано таким чином, тобто половинка
одним кольором, половина іншим, то влягатись воно буде десь так. Дуже схоже на хелікс. В мене 64 петлі і спиці 2,25. І ось так це виглядає. Неділя. За кадром в мене майже дов'язані шкарпетки, вже не буду вам їх показувати. Думаю, що сьогодні закінчу і завтра зможу показати повністю готовими, випраними. Так як сьогодні я планую їх дов'язати, то мені треба взяти звідси наступний процес, тому що завтра маю ще вільний день і, можливо, у дорозі буде бажання пов'язати, тому хочу щось наступне розпочати. І що я вам хочу сказати, що я брала ось цю торбу, я навмисно вам одразу не показувала, що я взяла, що я планую робити у відпустці, тому що я абсолютно не була впевнена, як в мене це буде відбуватися. Я не знала, чи буду я взагалі в'язати, чи буде бажання, чи захочеться мені знімати. Тому мені здалося якось недоречно знімати спочатку. От я це взяла, а потім, наприклад, там я зв'язала б з тих моточків, що я взяла одну пару, і нащо було все це показувати. Тому я просто діставала по черзі моточки, ви не бачили, що там в мене є. І от майже можна вже підводити підсумки всього цього в'язання. В мене залишилось те, що я закинула у останню мить. Просто на всяк випадок, якщо я прям все використаю, що я взяла, в чому я була абсолютно не впевнена, але так стало, що я абсолютно всі 4 пари, які я планувала зв'язати, я зв'язала. Ну, четверту от наразі дов'язую. От, і в мене був у дорогу взятий процес, я показувала у передостанньому відео, у самому першому карпатському. Я закінчила шкарпетки для ЗСУ такі хеліксом, і так як я їх брала дов'язувати, то я взяла ще кілька компаньйонів на той випадок, якщо вже може, якщо може захочеться, то зв'язати ще одні такі шкарпетки залишків. І от що в мене є, в мене тут різна синенька пряжа, я вже не пам'ятаю, мені здається, що ось ця від тих шкарпеток, чи та, треба подивитись. Коротше, залишки синьої і от такі різні залишочки, просто взяла, ну, те, що мені здалося, що буде сюди підходити. От, і все, торба моя пуста. Я, чесно кажучи, здивована, тому що, я ж кажу, я була впевнена, що до цього, ну, руки в мене не дійдуть, але так стало, що треба щось з цього почати. Так, і що я вам хочу сказати, що, що який колір мені треба взяти основний? Мабуть, що цей. Мабуть, що ось таку пряжу. Це від Наталі з подарунка такого великого шкарпеткового картопу. Пряжа однотонна. Вона, ну, непогана в роботі, мені подобається, і легко підбирати компаньйонів для от таких шкарпетків-залишків. Сюди можна, ну, майже будь-який колір взяти. Скоріше за все, його візьму за основний і ось почну прям розмотаю всі ці найменші залишки, хочу їх повністю вив'язати. Тобто ось цей моточок, це на кобоху залишок розмотаю на два, цей на два, і буду в'язати шкарпетки хеліксом, міксуючи, ну, ось ці залишки з основним кольором і, мабуть, ось цей ще візьму. Подивлюсь, треба зважити, чесно кажучи, я зараз не скажу. Цей, мабуть, мені не потрібен, хоча він теж дуже прикольний і непогано буде з цим міксуватись. Треба зважити, якщо цього достатньо, то, можливо, візьму цей. Отже, мені треба зараз подивитись, скільки в мене, якої пряжі, чи вистачить мені ось цього кольору, чи краще, може, вив'язати ось ті, щоб вони вже були використані, і буду починати чергові шкарпетки методом хелікс. Понеділок, і маю що вам показати. По-перше, звітую, що розпочала шкарпетки. Це все, що я пров'язала, але тим не менш початок є, і сьогодні трошки думаю, що встигну над ними попрацювати. Так, і закінчені роботи. По-перше, я завершила ось цю вишивку. Я не знаю, мені так подобається, що вийшло. Дуже класно. У комплекті є навіть такий білий шнурочок, щоб це підвісити, але мені здається, що сюди буде пасувати таке щось золотаве. В мене є, мені здається, якась стрічка дома золотистого кольору, а якщо не знайду, то точно маю пряжу. Я забула назву.
така золотиста, я купувала для одного проєкту, не використала, то можна чи на шматочок такої золотої пряжі підвісити, чи зв'яжу шнурок. Ну, мені хочеться щось золотисте сюди, кріплення. Дуже класно вийшло, я прям задоволена, і досить швидко воно вишивається. Дуже приємна, швидка робота. Так, шкарпетки. Як ви бачите по цьому залишку, я не розмотала ту пасму. От не знаю, так мені захотілося, ніколи так не в'язала. Ну, я маю на увазі не перемотуючи пасму, завжди я це роблю, але тут в мене нема моталки. Ну, коротше, мені не захотілося, і я в'язала, як я вам показувала. Нічого страшного, нічого в мене не заплуталось. Так, і стосовно цих шкарпеток, знаєте, що хочу вам сказати? От подивіться, як вони в мене виглядають. Дуже класно і рівномірно ці смуги розподілились. Тобто, ну, це прям хелікс вийшов, за виключенням, звісно, оцього місця під п'яткою, де такі більш широкі полоси, але вони майже однаково виглядають на двох шкарпетках, і мені подобається цей ефект. І чого я звертаю на це увагу вашу, я зараз вам ставлю фото шкарпеток, які я в'язала з пряжі такого самого майже фарбування, тобто пряжа від Візель Сицилія, де половина однотонна і половина ось з такими плямками. І в мене там такий ефект на шкарпетках був, ну, як сказати, не те, щоб неприємний, але вони не виглядали однорідно. Там ці темні петлі, вони скупчувалися, такий якийсь смугастий візерунок утворювався. Але на цих шкарпетках цього немає. Я думаю, що це через номер спиць. Тому що ось ті, що я вам показала на фото, я в'язала на 2,5, а ці я в'язала на 2,25. І от на 2,25 ці смуги якось рівномірно розподіляються. Тобто, ну, в мене немає ніякого такого, знаєте, місця, яке б мені не подобалось. Дуже класно вийшло, тому, я не знаю, зверніть увагу, якщо у вас є така пряжа і теж утворюються якісь такі плями, не дуже естетичні, то спробуйте взяти менший номер спиць. Мені здається, що саме через спиці такий ефект, тому що, ну, така сама точно, так само пофарбована пряжа. От, і ці шкарпетки я зв'язала на розмір 40, тому що, ну, скоріш за все, вони теж залишаться мені. Мені дуже подобається, по-перше, цей колір, ну, і, по-друге, я вам вже казала, що я намагаюсь з пряжі, яку мені дарують, а це подарована пряжа, залишати шкарпетки собі чи своїм рідним. От, і в зв'язку з тим ще маю от таке питання до вас. В мене дуже багато готових шкарпеток у наявності. В мене є як шкарпетки для мене, нові, які я готувала на цей сезон. 3 пари я зв'язала за останні 2 тижні і ще трошки є дома. В мене є шкарпетки для ЗСУ, які я приїду і вже у вересні, я думаю, що буду пакувати і відправляти. Не так багато, але трошки є. І ще просто величезна кількість різних готових шкарпеток. Я не знаю, чи буде вам цікаво подивитись на все це майно. От, і я от вже давненько роздумую над тим, що з одного боку, можливо, було б цікаво зняти відео, просто огляд всіх готових шкарпеток, які в мене є в наявності, ну, хоча б для того, щоб подивитись, як та чи інша пряжа виглядає у виробі, тому що, не завжди ви маєте можливість побачити, як пряжа з візерунком чи якогось такого фарбування цікавого вона буде виглядати у шкарпетках, ну, і просто подивитись на шкарпетки. А з іншого боку, я думаю, що, ну, я стільки їх показую, я всі ці роботи вже у процесах своїх відео показувала, і я не знаю, чи треба таке відео. В мене їх, ну, по-перше, дуже багато, і я так розумію, що якщо я щось таке і зніму, то обов'язково хтось напише, що я, так, як обережно б сказати, не сповна розуму мати стільки всього готового. Не знаю, я точно знаю, що дехто з вас напише обов'язково знімай, тому що в мене є поціновувачі шкарпеток у великих кількостях. Не знаю, буду думати, якщо у вас є бажання написати якийсь коментар з цього приводу, пишіть, чи хотіли б ви такий огляд, чи, можливо, я покажу у якомусь влогу восени просто
свою колекцію шкарпеток, які є в мене. Не знаю. Якщо маєте бажання та хвилинку, напишіть коментар на цю тему. На цьому буду з вами прощатись. Це все. Я думаю, що ми зустрінемось вже в осінніх влогах, якщо все буде нормально, зі світлом, зі зв'язком. Сьогодні знов були влучання по енергетиці, тому попереджало нас, що буде важка осінь та зима, і я думаю, що воно так і буде, тому, як завжди, нічого вам не обіцяю 100%, але сподіваємось на краще. В'язати я точно буду, а от знімати це, як вже буде можливість. Дякую, що були зі мною та подивились це відео. Будь ласка, бережіть себе, тримайте зарядженими повербанки та екафлоу, що у кого є, тому що такий зараз час. Нічого не можемо зробити, можемо тільки планувати своє життя з нашими реаліями. До зустрічі, я думаю, вже восени. Бажаю вам останні літні дні провести максимально тихо, спокійно і підготуватись до осені. Бувайте!